1 вересня Кабмін встановив вимоги до облаштування та функціонування місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Крім стандартизованих технічних норм, постанова передбачає і реєстрацію таких місць. До вересня в Запоріжжі їх налічувалось близько сотні, а після реєстрації – всього 47. Про це повідомив заступник голови Запорізької ОДА Євген Мироненко. За його словами, часто проблема в тому, що власники використовували для облаштування місць проживання міжнародні гранти та програми, а потім почали експлуатувати приміщення як готель. Тобто брати гроші за розміщення та послуги, які мають бути безплатними. Проте причиною відсутності реєстрації може бути і обов'язкове виконання законодавчих вимог. Причини там організаційної складової. Я скажу так, що 930 постанова дуже серйозні вимоги виставляє, да, вплоть до того, там і для маломобільних груп населення, там і пандуси, і підходи, і плюс там, ну, знаєте, там дуже серйозні вимоги стають, критерії, да, скажімо так. І гаряча вода, холодна вода, електрика, там наявність відповідної побутової техніки, тобто є вимоги. В більшості випадків це причини вимоги. Обговорили на брифінгу і питання мобілізації в Запоріжжі та області, зокрема, процедуру видачі повісток та їхні типи. За словами керівника Запорізького територіального центру комплектування Олександра Марущака, є три різновиди повісток. Для уточнення даних на проходження військово-лікарської комісії та мобілізаційне розпорядження. Першу видають тільки для уточнення актуальних даних, як-от місце реєстрації та сімейний стан. Лише після цього людину можуть відправити на лікарську комісію. Коли у нас є відповідна база даних, коли вона уточнена, ми просто викликаємо на наступний раз, якщо є необхідність, викликаємо для проходження військово-лікарської комісії. Нагадую, що всі військовозобов'язані щонайменше раз у 5 років самостійно повинні пройти військово-лікарські комісії. Тобто тут визначити, чи людина придатна, чи, можливо, людину потрібно вже зняти з обліку.